Це збірка статей, репортажів та наукових розвідок про воєнно-патріотичну, виховну, наукову, міжнародну діяльність сучасного козацтва, до якого входять українські історики, військові, волонтери, митці, учасники всеукраїнського руху інформаційного спротиву, російським агресорам та окупантам. Саме вони і стали авторами альманаху, який вийшов друком завдяки допомозі всеукраїнського козацького спортивного клубу імені гетьмана Івана Мазепи. Цей альманах розповідає про роботу українського козацького патріотичного руху опору, культурно-історичні заходи, спортивні, тематичні, волонтерські, і розповідає про роботу конкретних учасників. У 2020 році велика кількість козацьких організацій по Україні і, звичайно ж, в Запорожжі, як прикладі, приймала активну участь в діяльності підрозділів територіальної оборони України. Проходили навчання. Дуже багато молоді долучилося до цієї дуже важливої проблеми і питання розвитку підрозділів територіальної оборони. Цей альманах, він повністю руйнує ті міфи, які нам намагаються закинути наші вороги. Да? Що де це козацтво, козацтва не було, де ми були, коли там, коли нас не було і таке інше. Да? Чим козацтво прислужилось Україні, ну це все показано. Це все ті, хто творили самооборону, це люди, які творили оборону України. Це волонтерський рух, це рух дозор, це перехват, це все ці операції, які можна сьогодні говорити, а ще дуже багато левова доля, яких не можна говорити сьогодні. Чому не можна? Бо Україна сьогодні в стані війни. Да? Уже сьомий рік іде війна, і нам не треба забувати. Ми можемо завдяки нашим внутрішнім ворогам призабути це, але альманах це нагадує.